Google буде блокувати рекламу про криптовалюту. Про це йдеться у нових правилах компанії. Обмеження стосуватимуться також повідомлень і статей із порадами щодо заробітку за допомогою біткоїнів. Нові правила рекламної політики набудуть чинності у червні цього року. Також у щорічному звіті щодо небажаної реклами зазначається: від початку року Google заблокував більше трьох мільярдів комерційних оголошень, з них 79 мільйонів посилання на сайти, що містять віруси. Компанія заморозила сторінки 7 тисяч користувачів за розміщення реклами стилізованої під новинні повідомлення та 12 тисяч сайтів за копіювання інформації з інших джерел. У лютому 42% компаній у світі постраждали від незаконного добування криптовалюти. Про це йдеться у прес-релізі компанії CheckPoint, що працює у сфері безпеки ІТ. Згідно даних, мало не в кожній другій організації використовували вірусні програми для криптомайнерів. Серед них CheckPoint виділяє три найбільш розповсюджені: CoinGive, CryptoLoot, рік У заяві йдеться, що після скачування така програма значно сповільнює роботу ПК та серверів. Також вона продовжує функціонувати навіть після закриття програми. За останні чотири місяці значно зросла кількість криптовірусів. В Apple анонсували презентацію нових розробок компанії. Вона відбудеться з 4 по 8 червня в Каліфорнії, неподалік корпоративної штаб-квартири. Це вже 29-та така зустріч. Очікується, що Apple покаже нові версії оперативних систем для гаджетів, а також оновлений персональний звуковий помічник Siri та інші системи управління будинком і телебаченням. Компанія також презентує бюджетний планшет, плеєр та нове покоління MacBook. A. Потрапити на цю конференцію не так і легко. Свої заявки на офіційному сайті події можуть подати лише винахідники, які працюють у межах програм за підтримки Apple. система навмання вибере щасливчиків, які матимуть змогу придбати квиток, вартість якого сягає понад півтори тисячі американських доларів.